Футболістів, які грали протягом цього сезону, але сьогодні їх немає, повторюся, у заявці. Дніпра один тут момент і пенальті призначає головний арбітр на четвертій хвилині у ворот. Є Микола Балакін, зараз він буде вступати у гру, а ну Гончаренко. Гончаренко в м'яч грає, набігає далі, Валентин Рубчинський, другий повтор. І ще один. І сказати не можу. Давайте дивитися з 11-метровим ударом. Артем Довбик біля позначки. Довбик пробиває і все ж таки прошиває Євгена Волинця. Волинець хоч і влучає рукою по м'ячу, але Артем Довбик забуває свій сьомий. Отут сили удару вистачило для того, аби Волинець не зміг його відбити. Він то якраз рукою до м'яча торкнувся, але все ж не зміг перевести його повз площину воріт. Тому 1-0. Знову Олександр Чорноморець за спини захисникам виконує передачу. Тут Безбородько буде боротьбу, його випереджає Сарабій. Безбородько на підбиранні, хороша передача і скидка М'якушко! М'якушко в стійку все ж таки пробиває, прекрасний момент у Колоса, але м'яч. Виконувати цей удар. Ну а ми дивимося ще раз цей епізод із, я так розумію, потенційним порушенням правил проти Сергія Болбата з боку Макса Валіфа. Болбат встигає віддати пас на дальню, туди вбігає М'якушко. Ну, по-моєму, Болбат намагався перестрибувати голкіпера. Його так, щоб Валів зносив свого опонента. По-моєму, тут подібно не було. А ну, давайте ще раз. Віддає передачу Болбат. Ну, вони то, звичайно, зіштовхнулися. Хальонок розташовувався. Непоганий пас проходить М'якушкою з м'ячем. Золотов теж підключається до атаки. В центрі ще кілька партнерів. Золотов отримає передачу. Золотов прострілює і влучає в руку Габріеля Гомеса. Якщо рука от є опорною в момент влучання у гравця, то такий, таку гру рукою ігнорують. А тут навіть м'яч пролітає між корпусом і правою рукою, вилітає ззаду. І ліва, ну ліва теж, по-моєму, Віктора Копієвського чули з вами. Балакін це перевірив, це пенальті. Вадим Мілько пробиває і забиває. Вадим, 1-1. У нас два пенальті в першому таймі, два забитих м'ячі. Вадим Мілько зрівнює рахунок. Мілько, тут направленості якраз вистачило. Якби от з такою силою Довбик пробив Волинцю, Волинець би відбив цей удар. Валіфу, мені здається, банально не вистачило антропометрії. Не надто сильний удар був у виконанні Вадима Мілька, але от те, що він далі грає. Збирання в центрі за дніпрянами. Габріель Гомес на лівий фланг зіграв, подача до штрафного майданчика, Довбик! Це 2-1, Артем Довбик! Ідеальне виконання ударов. У нашому поєдинку дивимося ще раз. І з лівого флангу прекрасна навісна передача на Артема Довбика. Габріель Гомес відіграв ліворуч, Піхальонок підіймає очі, зрячий пас виконує і Довбик. Без проблем відклеївшись від опонентів. Причому тут Золотов взагалі був найближчим футболістом поруч із Артемом. І Гончаренко, і Чоботенко на ближній стійці перебували. А от там в районі дальньої Довбик головою виконали футболісти Колоса. Дивимося, подача до штрафного майданчика. Довбик майже хет-трик. Дивимося ще раз. Класний пас Піхальонка. Довбик трохи поштовхався. І з Чоботенком тут обопільна боротьба була. І Артем пробуває по воротах. Більшою мірою бажання Дениса Безбородька стало причиною падіння Дениса Безбородька. Я б отак це сформулював. Атака Колоса. Безбородько! Ну от є момент. От помирається голом. Ще раз дивимося. Непоганий вихід. Танчик не добігає за своїм візаві. Не встигає. Передача в дотик. Жодного офсайду Безбородька. Габріель Гомес намагався перехопити, не вийшло, м'яч перелітає через нього, і Денис на дальній виловлює, пробиває в дотик, який відбудеться на вихідних. 13-го числа Дніпро один буде з Ворскою грати, зараз Громов у штрафному майданчику, Громов скидає, Артем Довбик! Головою після подачі забив, тут епізод теж завершив, давайте дивитися, жодних офсайдів. Розворот атаки на лівий фланг, Громов дуже хороший прийом, Золотов пролітає повз, і далі м'яч же ніби відлітає. За у нас компенсований час все ж завершився, і Віктор Купієвський зупиняє це шоу. Дніпро один перемагає з рахунком 3-1 у Колоса на виїзді. Ще один дуже впевнений, хороший поєдинок команди Олександра Кучера.